І що більше країн допомагає Україні, то більша загроза світової ядерної війни. Ну, принаймні, така думка депутата від провладної партії Угорщини Мате Кошича. Він засудив наміри про подальшу підтримку України європейськими країнами-партнерами і заявив, що найбільшою помилкою ЄС буде відправка військ до України. Цього, каже Кошич, треба уникнути у будь-який спосіб. Ось про все це будемо говорити з Олександром Сушком. Це виконавчий директор Міжнародного фонду відродження і експертом у сфері міжнародних відносин. Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Давайте відразу почнемо із цієї заяви Угорщини. Чи впливають вони загалом на щось? Позиція Угорщини нам відома. Вона не змінюється. Вона передбачувана, хоча і неприємно передбачувана для нас. Зрозуміло, що Угорщина може використовувати свої важелі, будучи членом НАТО і членом Європейського Союзу, стримуючи певні рішення, що вони і робили, власне, коли йшлося про обговорення певних пакетів санкцій стосовно Росії, воно продовжує це робити. В той же час вирішального впливу на загалом політику НАТО та Європейського Союзу ці кроки поки що не мали, і я сподіваюся, що і надалі не матимуть. Але ми маємо дійсно усвідомлювати, що така проблема існує, і що такі настрої в Угорщині, в угорських правлячих колах Угорщини є на сьогодні домінуючими. Що ж будемо? Це не є новина, ми вже звикли з цим працювати. То ця заява – це данина оцій співпраці з Росією, залежністю від Росії, чи вона все ж таки скоріше на внутрішній ринок орієнтована, що от ми виступаємо проти, ми не допомагаємо, допомагати не будемо? Ну, вони не кажуть, що не будуть допомагати. У вас от буквально кілька хвилин тому був сюжет, коли заступник міністра закордонних справ Угорщини відкривав там той об'єкт, який вони допомогли збудувати на Київщині. Але це цивільний об'єкт. Вони виступають проти саме військової допомоги. Це відображає те, яким чином вони розуміють свої угорські інтереси. Вони вважають, що Угорщині треба триматися подалі від цього конфлікту і не допомагати збройним чином України. От вони, це такий національний егоїзм, який випливає із усієї філософії Орбана, його, власне, прем'єр-міністра Угорщини, який, ну, в принципі, давно займає позицію такого намагання отримувати вигоду з усіх, в тому числі і конфліктів, які почала Росія. Да, вони досі мають унікальну залежність від Росії в частині енергоносіїв і зберігаються, власне, і ця вразливість їх зберігається. Вони з цим нічого не хочуть робити, принаймні в короткій перспективі. От. Ну і загалом вони дійсно хотіли би, щоб Євросоюз більшою мірою дистанціювався від війни в Україні. Вони таким чином вибудовують свою політичну лінію. Однак ми бачимо, що вони залишаються наодинці з такою позицією в Європейському Союзі та НАТО. Ну, але разом з тим, питання того, як вибудовувати політику по відношенню до Угорщини, наскільки воно зараз там актуальне, по-перше, і складне, по-друге. Тому що, з одного боку, ми бачимо ось таку позицію, щойно ми її озвучили, і це державна позиція, фактично. З іншого боку, навіть сьогодні ми знаємо, що угорська делегація приїхала з гуманітарною підтримкою, перебуває на Київщині. Ось тут, скажімо, яким чином збудувати ось цей, ну, баланс, якщо тут доречне таке слово, не знаю. Ми не розраховуємо на те, що Угорщина нам надто допоможе в війні з Росією. Так, вони можуть надавати гуманітарну та економічну допомогу. Однак і в цьому сенсі вони не є найбільшими донорами. Власне, ми на то і не розраховуємо. Зрозуміло, що найбільшу шкоду, яку вони можуть принести, це шкода їхнього вето в ключових західних інституціях. Якщо вони захочуть всерйоз щось блокувати, то вони часто можуть це зробити, тому що по багатьох важливих питаннях і в Євросоюзі, і в НАТО поки що існує оце право вето будь-якої країни-члена. І вони цим вже кілька разів користалися. Це найбільша проблема. І дійсно
Є певні можливості обходити цю проблему, однак, ну, в принципі, тут дипломатія має працювати. Тобто ми цілком усвідомлюємо, що позиція загалом уряду Орбана стосовно України є досить недружньою. Орбан мислить Східну Європу категоріями ще, умовно, до 91-го року. Для нього Україна – це досі якась країна, яка має перебувати в сфері впливу Росії. Він неодноразово про це говорив. От, да, це проблема, однак нам треба її долати, ми на це не можемо вплинути, однак нам треба мінімізувати ризики і, власне, запобігати тому, щоб це створювало для нас проблеми в Євросоюзі і НАТО. Є ще одна країна, яка зловживає правом вето, і величезна тема, яку хочеться з вами обговорити, це головування Росії в Радбезі ООН з 1 квітня. Ну, це якось, знаєте, страшенно лицемірно, але Росію не просто не виключили з Радбезу ООН, а ще й допускають до головування. Чи існує механізм, щоб цього було не допустити? Чи ні? Ось так прописані міжнародні правила, і навіть якщо це агресор, от він лицемірно буде заявляти про те, що він там бореться за мир. На сьогодні не існує механізмів виключення країни з Організації Об'єднаних Націй чи призупинення повноважень країни постійного члена Ради безпеки ООН. Да, такого, на жаль, немає. Хоча зараз Україна вказує на ті проблеми, які пов'язані загалом з досить дивним способом набуття Росією місця в Ради безпеки ООН, коли вона просто певним чином замінила собою Радянський Союз, але при цьому не було проведено належних процедур. Однак ця справа досить довга, і це не значить, що ми зможемо скористатися зараз якоюсь можливістю. Да, статутні документи прописані так, що неможливо виключити країну з Радбезу ООН чи позбавити її права вета. Можна хіба що розпустити ООН і заснувати нову глобальну організацію. Однак, ну, на це зараз ніхто не піде заради вигнання Росії. Тому, але... да, маємо те, що маємо, це частина тих реалій, в яких ми живемо. Разом з тим, про необхідність перегляду ось цієї системи стримування, яка повстала після Другої світової війни, говорять не перший день, і навіть не перший рік, і не лише від 2014 року, тому розуміємо, що питання все ж таки актуальне, хоча поки що не на порядку денному. Напевно, лицемірство ще полягає у тому, що попереднього разу Росія головувала в Організації Об'єднаних Націй, ну, ми пам'ятаємо, лютий 2022 року. Тобто абсурд вищої міри, саме так це все коментують і в Україні, і представники європейських країн. Але ось цей місяць, ну бо місяць росіяни будуть на чолі Організації Об'єднаних Націй. Чи можуть вони реально зашкодити підтримці України, міжнародній коаліції щодо України? Ну і подейкують про те, що нібито Сергій Лавров має виступити в цей місяць в ООН. Ну, це більше символічне значення. Зрозуміло, що вони не можуть щось там протягнути, якесь рішення. Вони, звісно, можуть затягувати дебати, але чи якимось чином користатися правом ведучого, але це не більше, ніж право ведучого на засіданнях Радбезу. Тому я не став би, да, це неприємно, да, але я не став би перебільшувати. Це далеко не найбільша проблема із тих, що ми маємо. Почули. Дякуємо вам за коментар, за спілкування. Я нагадаю, Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, експерт у галузі міжнародних відносин, з нами на прямому зв'язку.